музей становлення української нації. Нація наша складається із народностей, із всіх народів. Така духовна нація. І ми рахуємо, що всі наші предки мають відношення до нашої нації, бо ми, якби без тих предків, не стало би українців. І ми зараз хочемо за 1,5 години, яку треба буде потратити в нашому музеї, мінімум, побачити 1500-річну історію нашої нації. Як вона розпочиналася, як вона розвивалася і до чого ми дійшли. От. Тому сама велика ідеологічна така складова нашої або соціальна така проєкту – це ознайомити із 4 такими напрямками нашого музею. Це ідентифікація нації. Ми маємо, хто ми такі, звідки, і хто наші сусіди, і так далі. Друге – це українці – це розбудовники європейської світової цивілізації. Ми показуємо, які досягнення українці мали при розбудові цивілізації в різні часи. Слідуючи, це є мужність, шляхетність, толерантність нашого народу. Ми хочемо показати, які в нас воїни, які повигравали там битви при захисті там європейської цивілізації, захисті своїх територій. Ми показуємо, які у нас є винахідники, музиканти, художники. Це у цьому. І потім ще показуємо патріотизм. Ми показуємо, що на протязі 1500 років наші представники нашої нації і нашого народу, і наші предки завжди були патріотами своєї землі і свого народу. І це ми все показуємо. Це наша основна, якби, така теза, що ми хочемо, але у нас є ціль. Ціль – це виховати нашу націю на історії, щоб ми зняли оцю вуальний в дахі і стали поважними, поважати себе. Але щоб до нас прийшли багато людей, і їм було це цікаво, нам треба зробити унікальний музей. Такого музею, як ми робимо, ще ніхто не робив. Ми об'єднали дуже багато технологій і декілька музеїв, 3, наприклад, в одному. Унікальність в чому заключається? Перше, ми взяли, так як мадам Тюсо, фігури. Мадам Тюсо, вони стоять окремо, і ви не знаєте, хто це таке, ви маєте впізнати, там не написано. Так, так. От, і вони може історично можуть бути не дуже правдиві. Як бачить той художник? У нас працює величезна, будемо казати, така когорта вчених, які повністю досліджують, як вони виглядали, яка в них була одежа, які в них були там прикраси, там яка зброя. І це ми робимо. Далі. Друге, ми беремо фігури і робимо їх по інших технологіях. Ми робимо їх із спеціального матеріалу, там силікони, там декілька видів. І от, як ви бачите, дивіться, у нас невіск, бачите, от, вибачте. Так, бачите, от. А щипати, знаєш, так? Це... Що це за... Це такий матеріал, і він повністю відображає і відтворює, будемо казати, людське тіло і обличчя. Зараз ви стоїте, тут світло інше, тому якщо світло буде падати після того, як ми виставимо світло, буде йти грім. І тоді він буде ще. Але тут використовується волосся тільки натуральне, очі – це протези, там зуби у кого є, там теж протези. Тому ми приходимо до максимального відтворення людського там тіла. Це є перше. Друге, ми виставляємо їх в сюжетах, в мізосценах, історичний контент дає. Наприклад, є дари княгині Ольги в Константинополі. Ми повністю оживляємо ту, там, наприклад, є така картина там, або мозаїка, або є дари в Чигирині. Ми повністю оживляємо, або є там картина Васнецова «Хрещення Русі». Так, як там є, ми це все робимо, тому що її вже знають. А навколо неї ми вже повністю ту епоху розкриваємо. Але є такі сюжети, де вони разом не могли бути. Наприклад, духовні будівничі. От перед нами стоїть Сковорода, Шевченко, Петро Могила. Там наверху у нас є Котляревський, ще є Леся Українка і Іван Франко. Вони жили в інших різних епохах, 450 років між ними. Але ми їх ставимо поруч, тому що вони підходять під ідеологічну концепцію. Це духовні будівничі нашої нації. Духовні будівничі нашої нації. Розумієте, це є сюжети. Так оце є один із музеїв з фігурами. Це фігури. Але ще на цих фігурах є на паспорті, де буде описано короткий сюжет цієї експозиції.
написано на двох мовах, англійська, українська. Будуть фотографії цих фігур, і про них написано, а там ще QR-код ви можете взяти і почитати більше про ці фігури. А ще звуковий у вас і ви, є? Да, і вони стоять, і далі ви можете на нього отак наставити, і він буде спілкуватися з вами. Він буде вам говорити тими словами, які його цитати, там, вислови або вірші. Він, а якщо це вже люди після, там, наприклад, там, ну, 20, середина 20 століття далі, то ви там будете бачити ще і відеоконтент. Ви направляєте, наприклад, на скрипку. Раз на скрипку, ви бачите його концерти, бачите, як він до вас звертається, і чуєте. Тому що у нас буде медіогід на 8 мовах. І ви на своїй мові будете це чути. Це є тільки один музей. А другий музей, вони всі будуть стояти, оці сюжети, ну, мізосцени, на фоні таких великих діарам 4,5 метри висоти і десь 5-6 метрів ширини. Вони будуть надруковані в 3D технологіях, що ви бачите, як натуральне, що або ви в замку, або на берегу моря, там, а десь, або на якійсь битві. І ще на цю діараму буде проєктуватися проєкція і ще додаткових там. Я навіть це не уявляю. Це як дим це буде? Від таких вибухів, там стрільба, це хмари.